Дмитрівська родительська субота. Дмитрівська. Сьогодні улюблені браті і сестри. Ми по зову серця прийшли в цей храм. Суботній день, коли ми пам'ятаємо тих, хто відійшов з цього світу, особливо сугуба молитва звучить сьогодні по всіх храмах в нашому кафедральному соборі. Бо згадуємо ми не просто людей померлих, а згадуємо всіх, починаючи із воїнів. Згадуємо тих, які були замучені, яких топили, знищили, розстріляли. Згадуємо тих, хто малим помер, хто пожив великий і поважний вік. Немов би пролистуємо всю нашу родословну. І тому називаємо це заупокійне богослужіння родительська субота. Згадуючи тих, хто нас родив, називаємо не батьківською, не якоюсь іншим словом, а тих, хто нас народив, наших рідних, родичів і знайомих, яких ми пам'ятаємо чи про яких чули. Молилися за всіх, згадуючи їхні імена за заповіддю Христовою. Моліться і згадуйте. Пам'ятайте не лише в піснеспіві «Вічна пам'ять», а пам'ятайте в молитвах тих, кого сьогодні серед нас немає. І ця молитва сьогодні поєднує нас із тими, кого ми згадуємо. Людина живе тоді, коли про неї згадують, якщо говорити про земне життя. Але живе стільки, скільки про неї згадують. Якщо про неї вже не згадують, то вона померла. Навіть якщо вона ще і жива на землі. Бо за неї вже не твориться молитва. Вона вже є мертва духовно. Але якщо людина відійшла фізично з цього світу, уснула, і ми придали тіло землі, але згадуємо її, то вона жива. Вона жива в нашій пам'яті, вона жива в нашій молитві, а по нашій з вами молитві жива і в пам'яті Божої. Для чого ми сьогодні їх всіх згадуємо? Згадуємо для того, щоб догукатися до милосердя Божого, перед Богом нагадати про цю людину, за яку ми від своєї любові переживаємо, щоб вона успадкувала Царство Небесне. Молимось, щоб Господь простив її гріхи і сподобив Царство Небесне. Молимось тому, що вона нам дала життя. У наших жилах тече їхня кров. Ми є наступниками від них. Через них, заради них. А заради багатьох і живемо, тому що померли вони на полі битви за нас. За наше життя, за дарований нам сьогодні день, в який ми радіємо. І чим ми їм можемо віддячити сьогодні? Тим, кого немає. Наша дяка сьогодні виражається і буде виражатися лише в одному – в пам'яті. В
пам'яті, а відповідно в молитві, яку ми за них творимо. І що ми для них сьогодні просимо? Господи, прости гріхи, прости тих, кого згадали, кого забули, кого згадували, і даруй Царство Небесне. Ці райські оселі для тих, хто праведно, для тих, хто по-різному прожив життя, але з вірою в Тебе, вірою в Воскресіння, даруй їм Царство Небесне. Хто страждав, хто мучився, хто на ліжку хвороби лежав довго, це також страждання. Милосердний Господь хай усіх сьогодні згадає. І навіть по немочі нашій, кого ми не пом'янули, хай Господь сам згадає. Про це ми попросимо Бога і осінимо себе хрестним знаменем. Згадай, Господи, і тих, кого ми по незнанню нашому сьогодні не згадали. Даруй усім Царство Небесне, прощаючи всі гріхи. Я співчуваю усім нам, вам, браття і сестри, особливо тим, кого ще тут болить, кого свіжа рана. Бо глибина нашої віри велика, але рана інколи через все життя так і не загоїться. Пригоїться, але завжди про себе згадує. І не може пройти богослужіння без сльози, без скорботи, згадуючи будь-кого, чи це батьків, чи це братів, чи сестер, чи когось іншого. Але серце защемить, тому що ми до них не байдужі. Защемить через те, що ми їх любили, любимо. І будемо любити, навіть як їх сьогодні фізично немає серед нас. Будемо любити, тому що Бог є любов. Від цієї безмежної любові Бог людину створив. Від безмежної своєї любові Господь на хресті розіп'явся. Від безмежної своєї любові до людей воскрес і дарує тим, хто уснув. Ми не кажемо помер, ми кажемо в облаженному спині тим, хто уснув, дарує і їм воскресіння. І хай дарує їм і нам усім Царство Небесне. Дорогі браті і сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні за нашим заупокійним богослужінням згадали багатьох людей, відомих на Україні. Особливо сьогодні виповнюється 75 років. Як 1-4 листопада 1937 року більшовицький режим провів розстріл в'язнів Соловецького етапу в урочисті Сандармох, що на півдні Карелії. Це були священнослужителі, це були державні діячі, вчені, військовослужбовці, представники культури, мистецтва. Хоча б деяких я би хотів, щоб ми сьогодні просто згадали, як українців, наших попередників. І помолилися в думці своїй за їхній спокій. Це Атаманюк Яблуненко Василь, письменник-журналіст. Богдан Яворенко Олександр Іванович, професор історії. Барбар Аркадій, директор департаменту охорони здоров'я часів директорії. Бойко Іван Іванович, український вчений агроном. Вінницький Тарас, колишній повітовий комісар української Галицької армії. Вороний Марко, літератор-журналіст. Грушевський Сергій, український історик, брат президента Української Народної Республіки Михайла Грушевського. Зеров Микола, професор літератури, письменник. Крушельницький Антін, колишній міністр освіти.
письменник, Куліш Микола, письменник драматург, Курбас Олесь, режисер, Панів Андрій, український письменник та журналіст, Підмогильний Валер'ян, письменник, літературний перекладач, Поліщук Валер'ян, поет, засновник групи «Авангард», Рудницький Степан Львович, український географ, фотограф, академік, Сіян Іван, колишній заступник голови директорії, Хижняк Михайло Іванович, Цапка Іван, Чехівський Володимир, професор історії, діяч Української автокефальної православної церкви, Яворський Олексій Климентович і багато інших, кого ми дослідили, кого не знаємо. Хай Господь поміне всіх, хто поклав своє життя за незалежність, за наше майбутнє, за сьогодення, в якому ми з вами живемо, дякуючи Богові під мирним небом. Усім Господь хай дарує Царство Небесне.